Вітаю традиційно у цій порі. Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Необхідність вакцинації, як захиститись від недуг, реалії війни, презентація книги, навчальні збори, роз'яснення для військовозобов'язаних. Повернулись чемпіонами. Медалі від фехтувальників-візочників. МВФ очікує від України підвищення цін на газ та прийняття держбюджету. Міжнародний валютний фонд очікує від України приведення тарифів на газ до ринкового рівня, а також на остаточне врегулювання окремих питань державного бюджету для виділення Україні чергового траншу. Про це повідомив голова Нацбанку Яків Смолій. Голова Національного банку зауважив, що діалог з МВФ в цілому був конструктивним. 21 вересня МВФ підбив підсумки роботи місії в Україні. Поточна програма України і МВФ обсягом 17,5 мільярдів доларів, з яких Україна отримала 8,7 мільярдів доларів, закінчується навесні 2019 року. У Національному банку прогнозували отримання цього року від МВФ 1,9 мільярдів доларів. У 2019 році в Україні планують підвищити мінімальну пенсію. До липня вона становитиме 1497 гривень, до грудня – 1564 гривні, а після грудня – 1638 гривень. Наразі фактичний розмір мінімальної пенсії, тобто сума, на яку може прожити пенсіонер в Україні, становить 2710 гривень. Дефіцит пенсійного фонду на наступний рік передбачений у кількості 166 мільярдів гривень. Відповідно до проєкту бюджету, наступного року зростання доходів населення на 2% випередить інфляцію, тобто найбідніші українці можуть стати трохи більше забезпеченими. Однак проєкт головного фінансового документа повинна прийняти Верховна Рада. Після обговорень та можливих правок бюджет винесуть на голосування. Соціальна ринкова економіка створить умови для гармонійного поєднання вільного підприємництва з інтересами суспільства, забезпечить розвиток малого та середнього бізнесу та гарантує допомогу громадянам, які її найбільше потребують. Про це Юлія Тимошенко написала на власній сторінці у Facebook, пояснюючи мету нового економічного курсу. На думку Юлії Тимошенко, кожна нова влада робить одне і те саме, опановує тіньові схеми, створені попередниками, видаючи це за реформи. Новий економічний курс покладе цьому край, переконана лідер партії «Батьківщина». Він знищить монополії та запровадить чесну конкуренцію, побудує справедливе правосуддя та забезпечить ресурси для підтримки найменш захищених верств населення. Розвиток малого підприємництва в усіх його виглядах – мале підприємництво, мале фермерство, міноритарні акціонери, мікрокредитування, яким живуть усі розвинуті країни світу, піднімаючи середній клас. І взагалі підняття середнього класу як повноцінного заможного учасника всіх соціальних процесів – це якраз соціальна ринкова економіка, впевнена лідер партії. Вісьмох нелегальних мігрантів та їхніх провідників затримали на Перечинщині. Два автомобілі з мігрантами та жителями області, які допомагали їм незаконно покинути Україну, затримала поліція у ніч з 25 на 26 вересня між селами Граково та Тур'я-Ремета. У мікроавтобусі «Мерседес Спрінтер» було 8 нелегальних мігрантів. Окрім іноземців, у транспортному засобі знаходилися водій – 35-річний житель Іршави та 40-річний мешканець Іршавського району, а також 30-річний ужгородець. Нелегальні мігранти – всі чоловіки віком 18 до 33 років, громадяни двох іноземних держав. Крім цього, неподалік поліція зупинила автомобіль «Мазда» під керуванням 43-річного жителя Іршавщини та встановила, що чоловік здійснював супровід для іноземців. У другому транспортному засобі знаходився житель іноземної держави та 18-річна жителька Бергівщини. Поліція Закарпаття встановлює усі обставини спроби переправлення нелегалів через державний кордон України та особи усіх причетних до переправлення. Щепити дитину або ні? Таким питанням переймаються батьки відразу після народження малюка. Хтось переконаний, вакцинування захистить дитину від певних хвороб, а хтось категорично відмовляється від щеплень. Та нещодавно в інтернеті з'явилася інформація про те, що нещеплених дітей до навчальних закладів не прийматимуть. Чи справді це так, з'ясовували наші журналісти. Останнім часом у ЗМІ шириться інформація про те, що невакцинованих дітей не прийматимуть до навчальних закладів. Ми вирішили з'ясувати, чи справді це так.
Стаття 19 закону України про охорону дитинства звучить так: кожна дитина має право на освіту. Держава гарантує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти. Разом з тим, стаття 49 передбачає, кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. А в статті 50 йде мова про те, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Тож яка стаття Конституції є пріоритетною? Лікарі переконані, що керуються в першу чергу тими, які гарантують людині право на здоров'я. Ми не повинні забувати, що є в Конституції стаття 3, котра гарантує життя і здоров'я, честь і гідність як вищу соціальну цінність кожної людини. Тому вона є пріоритетною, і захист життя, він і захист здоров'я, він є більш пріоритетним, ніж освіта. 6 вересня був підписаний спільний лист Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я з питань запобігання складної епідеміологічної ситуації скоро в Україні, в якому рекомендується розглянути можливість відсторонення невакцинованих дітей від навчального процесу. Каталізатором цих подій став спалах кору, який спостерігався в нашій країні на початку року. Тоді ж і виплила кількість невакцинованих людей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна увійшла до переліку країн, де рівень вакцинації від усіх дитячих інфекцій нижчий за 50%. У 2016 році лише 45% дітей в Україні зробили щеплення від кору. Повторну дозу вакцини отримали лише 30% дітей. Лікарі кажуть, що низький рівень вакцинації, слабкий імунітет – основні причини поширення хвороби. Інфекція вражає не тільки дитяче населення, а і фактично до 30-35 років. І є в нас по Україні захворіло більше 30 тисяч людей, а з них 13 випадків летальних. Але щоб ви знали, що померли і двоє медичних працівників, молоді медсестри, померла й молода вчителька. Тому безпосередньо загроза несеться будь-кому, хто не має імунітета. І на рахунок вакцин. Зі слів медиків, в Україні вони є, і їхня якість не підлягає сумніву. Всі вакцини, вони проходять міжнародний контроль, вони всі є якісними. Знов-таки хочу сказати, що йде потрійний контроль, тому що і контроль на заводі при виробництві, і безпосередньо при поставці в країну, і потім уже перед роздачею на місця. Кожна вакцина контролюється. Лікарі запевняють, вакцини є у достатній кількості, і щоб пройти щеплення, треба звертатися до педіатрів та до своїх сімейних лікарів. Обласні обранці ініціюють відновити Виноградівський райавтодор. У ході другого пленарного засідання 12-ї сесії облради депутати розглянуть проєкт рішення щодо сприяння відновленню діяльності філії Виноградівський райавтодор, що адресується ПАД «Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України». В період, коли об'єми робіт з обслуговування доріг зростають, реорганізація є необґрунтованим та поспішним рішенням, оскільки було прийнято без урахування перспективи розвитку дорожнього будівництва та без попереднього розгляду із узгодження з органом місцевого самоврядування, наголошується у проєкті. А зважаючи на поганий стан доріг та особливість географічного розташування Виноградівського району, він межує з двома країнами ЄС, та враховуючи звернення депутатів Виноградівської районної ради 7-го скликання, обласні обранці просять відновити діяльність філії Виноградівський райавтодор, дочірнього підприємства Закарпатський облавтодор. Йдеться у документі. На Виноградівщині відновлюють обласну дорогу, яку не ремонтували 3 десятиліття. Підрядна організація завершує поточний середній ремонт ділянки дороги обласного значення Оросіїво-Пушкіно під Виноградів. Суцільним асфальтом вже встелено дорожне покриття у межах села Перебувець. У навчально-виховному комплексі села Шаян будують внутрішні вбиральні. Роботи стартували ще влітку і мають завершитись до кінця року. З районного бюджету на це виділили понад 500 тисяч гривень. Про хід виконання робіт – наш наступний матеріал. На Хущині катастрофічна ситуація зі шкільними вбиральнями, як в області, та й державі. Років 5 тому в країні урядовці гучно заявляли, що у всіх школах на селі здійснять заміну зовнішніх вбиральнів на внутрішні. Однак відтоді мало що змінилось. Ці питання наразі намагаються вирішити на місцях. В 10 з 10 шкіл перших ступенів
нашому районі вбиральні, на превеликий жаль, облаштовані на вулиці, жодним чином не відповідають санітарним вимогам, і власне цю ситуацію треба змінювати. За сприяння Мирослава Золотановича Білецького і депутатського корпусу Хуської районної ради, зокрема радикальної партії Олега Ляшка, було ініційовано питання, в тому числі реконструкції по деяких навчальних закладів вбиралень. На сьогоднішній день ми вже приступили безпосередньо до реалізації такого проєкту у Шаянському НВК. Проєктом передбачено будівництво внутрішньої вбиральні, що вартує понад 500 тисяч гривень. Це добудова повністю нового приміщення, яке буде інтегроване у наявну будівлю школи, повністю наявна необхідна система каналізування, відповідає усім санітарним вимогам, проєктам ДБНу і, власне, жодних перешкод, які б заважали нам реалізації цього проєкту, на сьогоднішній день немає ні у фінансовому плані, ні у плані проєкту. Добудову підрядники обіцяють завершити до кінця поточного року. Трошки незручна була і надвірна вбиральня, і дітям було зимою ходити, діти і з вулиці вибігали, з класів теплих вибігали на вулицю, йшли в туалет холодний, неотаплюваний. І тому цього року, слава Богу, то все продвинулося, і поступили кошти від районної ради. І ми сподіваємося, що до кінця року буде завершено. Ми будемо дуже вдячні і адміністрації, і батьки, я думаю, що ми ще потерпимо. Окрім цього, на сьогоднішній день так само працюємо по виготовленню декількох проєктів по будівництву, по реконструкції вбиралень, з тим, щоб все ж таки якось вирівняти ситуацію. Кошти на даний об'єкт передбачені у повному розмірі, профінансовані із районного бюджету. Хід виконання проєктних робіт у Шиянському НВК перевірили представники районної влади та Вишківський селищний голова, оглянули і навчальний заклад і з'ясували інші нагальні шкільні потреби. Ціль нашого візиту заключається в тому, щоб вивчити матеріально-технічну базу, яка забезпечує навчальний процес, в тому числі нової української школи, щоб краще розуміти стан забезпечення, щоб краще мати змогу впливати на процеси забезпечення таких навчальних закладів інтерактивними досками, меблями, досками для написання і іншим підручним матеріалом, який необхідний для впровадження нових освітніх процесів і для того, щоб ми крокували в ногу з реформою освіти в Україні. Одна з них стосувалась нової української школи, інша – додаткового приміщення. Тут діти в черзі за дитсадком, а школярі не мають ні їдальні, ні харчоблоку. Наші початкові ланки навчаються 47 учнів на 1 вересня. Для нашого а дошкільня 30. К сожалению, ми не можемо набрати більш дітей, бо не є достатньо приміщення. У нас є ще багато заяв не задовільних. А от дитячий ігровий майданчик на подвір'ї закладу таки вдалося поновити цього року завдяки Вишківській селищній раді. Біля Тиса на кордоні з Румунією прикордонники виявили 10 ящиків контрабандних цигарок. Зловмисники мали намір переправити тютюнову контрабанду через Тису, якою пролягає кордон України з Румунією. Але помітивши прикордонників, покинули цигарки на березі річки та втекли. У виявлених пакунках знаходилось більше 5 тисяч пачок цигарок. Їх доправили до прикордонного підрозділу та згодом передадуть співробітникам ДФС. Про це повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. На розгляд депутатів обласної ради винесли проект рішення про право спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області на Невиський замок фортецю. Ініціатором його виступив Геннадій Москаль. Мета проекту рішення – забезпечення реєстрації права спільної комунальної власності Невицький замок фортецю 14 століття за територіальними громадами та передачу його на баланс Департаменту культури Закарпатської ОДА. Водночас у 2018 році в рамках розвитку інфраструктури у сфері туризму і рекреації Закарпаття на реставрацію пам'ятки архітектури, якою є Невицький замок, передбачено кошти з державного бюджету, отримані від Європейського Союзу у розмірі понад 11 мільйонів гривень. Реалізація зазначеного акту не потребує додаткового фінансування і буде здійснена комунальною установою управління спільною власністю територіальних громад Закарпатської обласної ради як органом, уповноваженим управляти майном. Крім того, проєкт рішення не потребує проведення громадського обговорення. Проєкт рішення розміщено на сайті облради.
Якщо споживач добровільно повідомить про проблеми з обліком електричної енергії, то звільняється від відповідальності. Про це повідомила дирекція ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Підприємство повідомляє, якщо у вашому будинку є безоблікова розетка, дублюючий від, пошкоджений індикатор магнітного впливу на лічильнику, пошкоджений прилад обліку або пломба на ньому та інше, ви можете добровільно повідомити про такі факти у «Закарпаттяобленерго» за номером телефону кол-центру 0800 50 16 20. Повідомляти про такі факти можна в термін з 20 вересня по 20 жовтня 2018 року. Товариство гарантує звільнення від відповідальності, у тому числі від штрафів за порушення правил, а також за необхідності забезпечить проведення заміни приладу обліку та приведення електроустановки до вимог чинного законодавства за рахунок обленерго. Про це повідомила прес-служба ПрАТ «Закарпаття обленерго». За 5 років бойових дій на Сході тисячі переселенців роз'їхались по всій Україні. На Закарпатті внутрішньо переміщених осіб теж не бракує. Як і проблем, з якими вони змушені стикатись. Більше про це наш наступний матеріал. Своє право на законну пенсію по інвалідності Інна Ільїна повинна доводити. Жінка з вересня 2014 року проживає в Ужгороді. Нещодавно їздила в особистих справах в Авдіївку. Після цього їй призупинили видачу коштів. Згодом поновили, але не в повному обсязі. З'ясувалася причиною є поїздка жінки за кордон. Давала заяву о том, що я виїжджаю, і те, що я повернулася, я теж надала заяву совбез. Почали виплачувати з липня, от липень, серпень, вересень. Якщо вони не розуміють, що Авдіївка – це Україна, то їхні проблеми. Паспорт є, прописки нема. Без місця реєстрації залишилася 14-річна дитина Костянтина Блажевича. Запит із пакетом документів чоловік направив до головного управління ДМС України, щоб з'ясувати, в чому справа. Тепер залишається тільки подождати, ну, определенное время, 30 дней или 45 дней, получить ответ, и дальнейшие наши действия будут зависеть от этого ответа. То ли мы будем подавать в суд на миграционную службу, чтобы вынудить, наверное, или принудить, чтобы поставить место регистрации. На цьому список проблем, які постають перед внутрішньо переміщеними особами, не закінчується. Скоро вибори, але чи матимуть право проголосувати переселенці – під питанням. Адже ця проблема до сих пір не врегульована. Як свідома людина, громадський діяч, я маю відстоювати це право. Не заради навіть себе, а заради всіх, хто... цього права позбавлений. Я хочу голосувати. І на місцевих виборах також. За словами Анжели Бабкіної, проблеми переселенців не зникають, а скоріше навпаки, вони стають дедалі більшими. Тому доводиться звертатися до центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Таких в Україні близько 100. Проблема житла, вона залишається, але ми, на жаль, не можемо її вирішувати ніяк в судовому порядку. А проблема, скажімо, стосовно роботи, це залежить від кожної людини. А от те, що стосується захисту своїх прав, це можна спробувати вирішити в правовому полі. Бо коли це починалося 5 років назад, чесно кажучи, з тим комплексом проблем, напевно, ніхто не думав, що вони будуть такими важливими, такими... тривалими у часі. Думалося, що це питання рішиться протягом там тижнів, місяців, і відповідно не є потреби. Як виявилося, на жаль, є багато питань, багато моментів, які потребують і чіткого виписання в законі, і передбачення в тих чи інших посадових інструкціях. За минулі 2 роки до центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулися 18 переселенців. Цього року таких вже понад 20. Тому тим, у кого виникають труднощі в захисті своїх прав, варто звернутися по допомогу. Збір військовозобов'язаних організували на Мукачівщині. Понад 120 жителів Мукачева та району пройдуть 5-денні навчання на базі військової частини, що на вулиці Іванозріні. Паралельно відкрите заняття для роз'яснення нововведень у законодавстві провели з військовими комісарами Закарпатської області. Детальніше про заходи у наступному сюжеті. Я вже 3-й раз. В этот раз домой прийшла поїздка. Я пішов в воєнкомат. Прийшов для прохождення учебних курсів воєнних. Так сказать, подготовка молодого бойца. Там это уметь оказывать первую медицинскую помощь, вообще как держать автомат, как стрелять из него, там тактика ведения боя. Ми працівники 3-го училища міста Мукачево, 6 чоловік нас, 2 майстрів, заступник по
господарській частині, і троє викладачів прийшли пройти курси, ну не знаю, може підвищення кваліфікації, може набуття якихось навичок. Так як ми є членами гарнізону охорони, оборони Мукачівського міського військового комісаріату. Понад 120 жителів міста Мукачево та району поетапно відправляють з військкомату на п'ятиденні збори роти охорони Мукачівського об'єднаного військового комісаріату. Призначена для підтримання дії місцевих органів влади, функціонування під час особливого періоду або воєнного стану і охорони важливих об'єктів, які визначені постановою Кабінету міністрів, охорони військового комісаріату під час проведення мобілізації. Навчання, як теоретичне, так і практичне, особовий склад роти охорони пройде на базі військової частини А-1556 на вулиці Ілони Зріні у Мукачеві, аби у разі оголошення війни приступити до охорони Мукачівського військомату та стратегічних об'єктів району. Відпрацюємо ряд елементів, тобто оповіщення, збір особового складу даної роти, і протягом 5 діб проведемо з ними навчання для того, аби військовозобов'язані відновили свої знання, вміння, навички, навіть такі елементарні щодо вимог там, статутів, щодо поводження зі зброєю. Ну, завершимо етап вогневою підготовкою, де дамо можливість згадати практичні навички по виконанню вправлень стрільців зі стрілецької зброї. Паралельно для усіх військових комісарів Закарпаття провели показове інструкторсько-методичне заняття щодо роботи особового складу на пунктах управління при мобілізації. На жаль, ми вимушені були в 2014 році проводити мобілізацію. Ті керівні документи, які існували на той час, коли ми застосували на практиці, виявили низку моментів, які потребували уточнення, вдосконалення вже сучасними засобами зв'язку, сучасною організацією, структурою, організацією взагалі влади і управління в районі. Тому було внесено ряд поправок, ряд внесень, ряд змін керівні документи. Обласний військовий комісар з міськими та районними комісарами краю відпрацювали вимоги цих документів на практиці. В Ужгороді презентували збірку звітів під назвою «Жити всупереч». Книга описує порушення прав людини під час військових дій на сході України. Так званий звіт базується на інтерв'ю людей, які пережили насильство, масові обстріли та ув'язнення. Життя цивільного населення у прифронтовій та на окупованій території Донбасу детально показані у збірці публіцистично-аналітичних звітів, яка отримала назву «Жити всупереч». На Закарпатті презентувала книгу співавтор Євгенія Бардяк. Ця книга, яка називається «Жити всупереч», розповідає про долю і життя, і ті проблеми, з якими зіткнулося цивільне населення у час воєнних дій на сході нашої країни. І ця книга містить 6 незалежних звітів, аналітично-публіцистичних звітів, які розповідають про різні проблеми, які там є. Власне, ця книга вийшла завдяки співпраці громадських організацій всередині коаліції «Справедливість заради миру на Донбасі» і підтримується федеративним урядом Німеччини. Книга містить 6 самостійних описів різних ситуацій і проблем, з якими зіштовхується цивільне населення від початку воєнних дій на сході країни. Авторами виступають представники різних громадських організацій, які входять в коаліцію «Справедливість заради миру на Донбасі». Кожен з них зустрічався з людьми, які пережили страхіття війни. Незаконні ув'язнення, тортури, обстріли, проблема медичного забезпечення та багато іншого детально висвітлені у збірнику. Я як лікар і, зокрема, кандидат медичних наук безпосередньо працювала з темою медицини, провела аналітичний аналіз власне доступу до медичної допомоги, виявила особисто для себе деякі такі проблемні питання, про які раніше не здогадувалась. Наприклад, те, що люди по медичну допомогу звертаються з підконтрольних уряду України територій на непідконтрольну уряду України території, тому що багато устаткування, багато апаратури і спеціалістів залишилися на окупованій території. Автори впевнені, книга стане своєрідним містком для встановлення справедливості на Донбасі. Також вона має зацікавити правоохоронні органи, адже в ній йдеться і про членів незаконних формувань, які сьогодні визнані виконавцями злочинів проти цивільного населення і зазвичай невідомі широкому загалу.
Насправді тут є дуже важливі свідчення, які будуть, я думаю, цікаві і Службі безпеки України, і медичним установам, наприклад, і також просто звичайним людям, для того, щоб можна було вирішувати ті чи інші проблеми. На Закарпаття співавтор привезла з собою 20 книг, які безкоштовно роздадуть для бібліотек краю. Торік один закарпатець споживав за місяць у середньому 4,5 кілограмів м'яса, 17 яєць, 6 кілограмів картоплі та майже 10 кілограмів хліба. У 2017 році населення області більше половини своїх доходів, це 51,7%, витрачало на харчування. Про це повідомили в Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Щомісячно середньостатистична родина спрямовувала на продукти харчування 4994 гривні. Найбільше грошей витрачалося на м'ясо та м'ясопродукти – 1020 гривень. Хліб, хлібопродукти, борошна та макаронні вироби – 748 гривень. Молоко, сир, яйця – 569 гривень. Овочі – 554 гривні, цукор, джем, мед, сироп, шоколад та кондитерські вироби – 389 гривень, олії, жири, сало, масло – 364 гривні. Однією особою області спожито в середньому за місяць 18 кілограмів молока, молокопродуктів та масла, 4,5 кілограмів м'яса, м'ясопродуктів та сала, 3,5 кілограмів фруктів, ягід, горіхів, 6 кілограмів картоплі, 8,5 кілограмів овочів та баштанних. Хоч на Закарпатті різко похолодало, а високо в горах навіть випав перший сніг, однак ніяких снігових заторів на автотрасах немає. Протягом доби на інтернет-сайтах активно публікували інформацію про те, що автомагістралі Закарпаття засніжені, на Абринському перевалі Воловецького району навіть утворився сніговий затор. Як повідомили у ДСНС Закарпатської області, ця інформація не відповідає дійсності, а відео, яке публікували, очевидно, зроблено у минулі роки. Насправді, дороги абсолютно чисті, а Абринський перевал виглядає ось так. Надзвичайники просять не лякати громадян своїми сенсаційними повідомленнями та викладати лише перевірену інформацію. Золоту медаль та три бронзові привезли закарпатці фехтувальники-візочники з Чемпіонату Європи з фехтування на візках, який проходив днями в Італії. Про непростий шлях до успіху дивіться далі в сюжеті. На табло рахунок 44-43. Змагаються фехтувальники з України та Італії. Наші перемагають, та для впевненості перемоги бракує бодай одне очко. І тут останні секунди і останній укол. Максим Магула, закарпатець, який змагався за чоловічу збірну України, розповідає, емоції переповнювали. Їх підтримували, там кричали постійно за них, там з трибун звучало фу, коли ми наносили уколи. Це було так трошки задавляче. Він закінчував зустріч, і якраз коли рахунок 44-43, ми виігруємо. І тут Андрій наносить укол, і звучить гімн України. Якраз дівчат нагороджували золото, вони взяли на саблі. І їх нагороджують, Андрій наносить останній укол, і тут цей кіпіш, все, і ми перемагаємо під гімн України. А ось цей самий момент нагородження українських фехтувальниць на візках, про який розповідає Макс. У чемпіонаті Європи з фехтування на візках, який відбувся днями в Італії, український гімн звучав неодноразово. Наші спортсмени вибороли одну золоту та три бронзові медалі. У складі збірної фехтування на візках серед жінок була Надія Дьолох. Радіє командному золоту та розповідає про бронзу, яку отримала за особисті змагання. Трохи мені не вистачило, я зустрілася з українкою, програла її, і відповідно, але я тішуся за те, що привезли в Україну все ж таки золото і бронзу, тобто лунав гімн України і немає більшого щастя насправді. А зустрічали переможців фехтувальників із Закарпаття квітами, обіймами та щирими словами подяки. Ще мій забули. Вітя, давайте. Варто додати, Максим Магула та Надія Дьолох вже не вперше демонструють високий рівень майстерності у фехтуванні. От, до прикладу, Надія минулого року стала чемпіонкою світу з фехтування на візках. Це вже такий за останніх 7-8 місяців третій масштабний захід. Був чемпіонат світу у листопаді, потім в червні чемпіонат Кубок світу і чемпіонат молодіжний вперше. В принципі, наші спортсмени підтверджують на протязі вже цих місяців досить стабільні результати і практично на всіх визначних таких змаганнях, які є одним із етапів підготовки до паралімпійських ігор.
Чемпіонат Європи з паралімпійського фехтування проходив із 17 по 24 вересня в італійському місті Терні. І аж 4 медалі поповнили закарпатську колекцію тріумфів із фехтування. А не за горами чемпіонат України та світу. Тож бажаємо нашим спортсменам успіху. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Оновлені дороги, ремонти тривають. Реконструкція церкви, відновити пам'ятку. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую вам за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Заглядайте на наш сайт та шукайте нашу мережу YouTube. Щасти вам, побачимось на цьому ж каналі.